генетика і біохімія рослин. Другий напрямок – це генетика тваринних організмів. І бджільництво – третій напрямок. От ідемте в наші лабораторії, подивитися. Ось тут працюють у нас студенти. Це студентська лабораторія. Якраз ось тут займається бджільництвом і так далі. Різні прибори. Ось бачите, це якраз мікроскоп для того, щоб фотографувати крила. Комп'ютер підключається і комп'ютер підключили і зразу крила робимо на препаратах, як завжди, або на склі. Ось от таким чином, бачите, ось так робимо крила, або на бумазі, як Кудряшов росіянин пропонує, ось от таким от чином. Це роблять студенти. Ось такі зараз, коли ми вже почали з електронним мікроскопом, дуже просто, елементарно, швидко, швиденько зробили в трьох програмах. Покрило, що ви вивчаєте? Значить, всі можливі індекси, які зв'язані з крилами. І все те, що у нас тут прийнято, і те, що не прийнято. Індекси якісь. Берете в основному карпатку чи інші бджоли? Ми беремо, місцевий. В основному місцевий, або той, що нам дають, або той карпатський, тому що привозять вже зараз останнім часом і Закарпаття вже постав, активно з нами співпрацює, дає нам на аналізи різні свої бджоли. Ще одна лабораторія. І наші студенти також на лабораторія, бачу, вона так взагалі для тваринства, особливо, щоб виділяти бджільництво на перший погляд, я не бачу. Ви знаєте, що значить тут? До кого ще болить? Ну, кафедра ж не спеціалізується, розумієте, один з напрямків, тому що у нас якраз біотехнологія, це якраз напрямок, напевно, наш. Холодильник для зберігання генетичного матеріалу. В живому організмі це наші постери, які ми робимо. І напрямок, бачите, вручається. Ось деякі речі абсолютно випадково ми побачили. Наприклад, вручаючи розповсюдження кленів в Європі. Побачили, що клени засвоювали після оледеніння Європу приблизно тими самими шляхами, що і бджола медоносна. Заходила трьома основними шляхами, заходила клени на Європу так само приблизно, як і мілі. Тобто треба говорити про, напевно, про коеволюцію, і це зрозуміло, коеволюцію між квітковими рослинами і бджолою медоносною. Взаємозв'язок. Так, але мене цікаве ще таке питання, якщо ви говорите, після яких розповсюджують клені, де ми крайня точка розповсюджена півночі клені? Ну давайте подивимося крайні точки, які відбирали. У нас є 4, по-моєму, якщо я не помиляюся, або 5 таких колекцій, як ось ця, наприклад, у нас в Чернівецькому університеті на Україні, яка отримала статус національного надбання. У нас є зоологічний музей,
це тільки тут колекція, тільки та, яка використовується з навчальною метою. Тому, учбова колекція, к сожалению, вона перейшла в статус учбової, не дивлячись, що тут є цілий ряд надзвичайно цінних експонатів, рідкісних експонатів, тому що у свій час Австро-Угорщина подарувала Чернівецькому університету достатньо велику колекцію. Але під час відступу німців вони забрали каталоги. І самі цінні екземпляри вони вивезли з собою і забрали каталоги. Тому ці екземпляри вже перейшли, к сожалению, в статус учбової, а не наукової колекції. Але частина колекції у нас є наукова, зібрана фактично з говорити, збиралися сюди останні роки. Вже і після війни збиралися. Колекції великі, у нас лабораторія. Дивіться, це лабораторія, де проводяться молекулярні дослідження, зокрема, в цій лабораторії проводяться частково молекулярні дослідження трояндових в цій лабораторії. І вирощування, і трансформація мікроорганізмів для коли ми досліджуємо бджіл, коли ми досліджуємо інших організмів. Тут присутнє обладнання, яке дозволяє намножити і дозволяє безпосередньо електроапаратор, який дозволяє створювати клони ДНК для того, щоб надалі цю ДНК читати. Центрифуги, з якими працюють науковці і студенти при виконанні наукових своїх робіт. Термостати, де вирощуються мікроорганізми, динамічних культур, де суспензійних культур бактерій, бо робота з молекулярними маркерами із ДНК передбачає роботу із іншими організмами. Оскільки просто множити ДНК або її прочитати недостатньо. Тобто це не книжка, яку відкрив, прочитав, з нею ще треба попередньо трохи попрацювати. Це для того, що тоді книжку занести. Вже навіть результат. Бо насправді ж результат читання молекул ДНК зводиться до того, що ми отримуємо символьне позначення послідовності. Літерами. Все, чотирма літерами. І всі геноми кожної клітини, нас з вами, і бджіл складаються з чотирьох літер цього назву. Які це літери? А, Т, Г, С, аденін, тимідін, гуанін, цитозин. Перші назви амінокислот? Ні, це нуклеїнові кислоти. Тому що... 118 років. Є теж. 1908. Ні, 100 років. То що, Бенедж? Що зорили? Ні, чи так? Дивіться, тут ще одна лабораторія. Добрий день. Тут передбачається також робота з мікрокількостями речовини. Тому стоїть набор, тут є декілька наборів автоматичних фільтраторів. Витяжна шафа, теж морозильник, холодильник, де зберігаються різноманітні препарати. Проводиться візуалізація ДНК, тут електрофорезні прилади. Кілька зараз покажу вам графіки. Фондом фон Гумбольдта завідувачу був подарований Біорад. Це прилад, який дозволяє візуалізувати ДНК. Бо ДНК не видно, вона дуже маленька. Для того, щоб її побачити, її необхідно якось зафарбувати. А після того, як зафарбується, візуалізувати. Ну, діло в тому, що всі парники, які з нею фарбуються, вони здатні до флуоресценції лише у під дією ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання шкідливе для людини, тому спеціальні бокси існують,
для того, щоб проводити зйомку в ультрафіолетовому промінені, а флуоресціюють самі зразки ДНК видимо. Це вже сучасно. Якісь старенькі ми поставили, інші мози. Але тут є таблички. Ці лаборатори стоять роботи. Серце цієї лабораторії – це оці роботи, які здатні множити ДНК в мільярдах копій, для того, щоб їх цю ДНК можна було читати. Якісь з цих агрегатів робляться простіші агрегати по типу цих. Вони працюють в режимах зараз виконали, потім подивились. Більш новий ось такий, який зараз і в провідних лабораторіях Європи працює в режимі реального часу, коли ДНК множиться в таких мікропробірках специфічних, спеціальних, ось в таких. І ця ДНК одразу ж фіксується оптичними приладами, які підведені до кожної з таких лумочок. І ми можемо проводити на сучасному рівні дослідження. Множити. Питання, температура вся дорога. Хто вам її придбав? Чи інвестував? Фонд Гумбольта частково подарував. Німецький фонд Олександра Гумбольта. Частину апаратури університет придбав. Це коли вже почали активно лабораторія працювати, все, і наукові дослідження, то університет купив оцей надзвичайно сучасний прибор, дорогий, дорогостоящий, університет. Ну і поставив лабораторію теж університет, до боксу самі. Чи не йшли спонсором? Ну, я це для того, щоб працювати в стерильних умовах. Оцей придбань готується препарати. Так, нас є кварцева лампа, зразу. Але тяжкі. А там не можна навпаки, то добрий день. Декілька слів ще. Це спектрометрична. Тут працюють дівчата зараз. Проходіть. Тут спектрометричні проводиться вимірювання якихось там певних показників. Дівчата працюють з біохімією зараз, показників. Білкові молекули то візуально не побачиш. Активність ферментів на електрофорезних гелях, то, що я показував, теж не побачиш, бо вони в динаміці повинні бути. Існують оптичні прилади, які це дозволяють вимірювати час. Тобто вони там часто засікають час, або самий прилад засікає час. І вимірюють. Вони працюють або секундомір, або там на автоматі працюють. І вони вимірюють, з якою швидкістю як активно працюють ті чи інші ферменти. Вони роблять серії дослідів для того, щоб провести потім статистичну обробку, кудись можливі покидьки, щоб нівелювати покидьки. Значить, вони отак працюють. Це простий спектрофотометр, один, другий. Це німецькі фотоколориметри, які працюють з світлофільтрами конкретними. Із зразочками, з певними довжинами хвилі, тобто з будь-якою довжиною хвилі. Адже і ДНК, і ферменти, і будь-які сполуки поглинають світло у різних довжинах хвилі, кожного у своїй. Цей прилад подарований нам також Німеччиною. Флуориметр. Цей флуориметр дозволяє вимірювати і в динаміці, і в статиці, і кількість ДНК, кількість білків, ферментів, але які заховані люмінесцентними бардиками. Тобто там повинен світитись цей зразок, і він вимірює, зразу будує графіки і друкує одразу, або скидає на комп'ютер. Він має роз'єми. Тут під це відведена така специфічна лабораторія, де це відбувається. Дівчата якраз працюють. Тут менш стерильні умови, як повинні бути.